9 вересня – Міжнародний день краси. Після 2 тижнів безуспішних атак 9 вересня 1429 року французька армія Карла VII Валуа була змушена припинити облогу Парижа, що перебував у руках англійців і бургундців. 1776-му затверджено нову назву Об'єднаних колоній Америки – Сполучені Штати Америки. При об'єднанні 13 британських колоній, що оголосили про